Сильна Україна оголошує війну адмінресурсу. Партія має намір усіляко протистояти впливу можновладців на виборах. Про це заявила журналістам керівник експертної комісії з правових питань Олександра Павленко. За її словами, нині влада створює умови для використання адмінресурсу. А деякі схеми, які раніше пройшли перевірку у виборчому процесі, тепер закладені у законі. Це і суттєве розширення прав Центрвиборчкому, і позбавлення представників поліцил дорадчого голосу в ЦВК, і невідповідність документів з офіційного сайту комісії нормам закону про місцеві вибори, каже юрист. Закон, як ви знаєте, з'явився практично наприкінці літа. Ми отримали зовсім новий законодавчий акт, зовсім нові правила гри. Але я б не сказала, що це є нові правила гри, які дозволяють, знаєте, грати на рівних умовах. Все ж таки умови запропоновані зовсім на рівні.